3, 2, 1. Зараз ми з вами знаходимося на ринку Дам. Тут у нас продається все абсолютно. Ну, зараз ми з вами знаходимося в відділенні фруктів. Це дуже цікаво. Багато дитячих для нас з вами фрукти. І мангустини, і dragon fruit, і багато чого другого, даже, не знаю, даже, як вона називається. І це цікавий фрукт. Говорять, що пахнет как, так скажу, щоб не бути вульгарний, да, скажем, пахнет как ад, а вкус его вкус рая. Кстати, это не разрешает брать в отеле, приносить в отель за запахом. И даже и экспортацию это не делаю, потому что из-за запаха. Вот. Так что я отдаю